Тим часом Володимир Путін знову без дозволу офіційного Києва відвідав окупований Крим. Там він провів кілька зустрічей з питань розвитку культури і туризму, а також поспілкувався із так званою владою Севастополя. Востаннє президент Росії був у Криму в червні цього року. Проти чого, звично, протестувало Міністерство закордонних справ України. Ну, вдруге, так, за цього літа, так, відвідує він окуповану територію. Це намагання просто помітити їх, я не знаю, затвердити чи показати, що він простою мовою чхав на, скажімо, на міжнародну спільноту. З одного боку, він чхав на міжнародну спільноту. З іншого боку, частина міжнародної спільноти постійно закриває очі на такі візити. Хоча Україна дуже правильно робить, що ми це все фіксуємо, це є злочин. Нас має турбувати те, і коли прийде керівник Пентагону, ми хотіли би почути, що він скаже Донбас, Крим. Угу. Бо зараз не випадково, що напередодні ось цих всіх візитів можна пов'язувати, що Путін поїхав до Криму. Так. Путін хоче всьому світу сказати, що Крим їхній, і ніяких змін в цьому плані не буде. Він буде їздити, і він тут не буде вести жодних торгів чи переговорів. Позитив для Криму є те, що в них ще один турист з'явився. Негатив те, що вони втратили мільйони туристів. Крим 3 роки живе на полігоні. І я думаю, що людина, яка живе на курорті і опинилася на полігоні, вони вже відчувають, як не солодко жити на полігоні під постійними парадами. І тому тут в даному випадку треба активніше в українській державі працювати з населенням Криму. Бо я хочу нагадати, що там є і татари, які не виїхали з території Криму, там є 1/4 населення північного Криму, сільських районів, це українці, які піддаються етнічним чисткам і тиску, з якими теж треба працювати. І, звісно, треба працювати навіть з тими росіянами етнічними, які 21, які значну частину часу жили в Україні, відчували повітря свободи, бачили повні пляжі, заробляли гроші, а зараз мають російський триколор, російський танк під боком і одного туриста за весь сезон Путіна. Ще й землі відбирають, наскільки я Ну, і мають одного туриста Путіна, і той в них нічого не купує. Ну, давайте про цього туриста, от, власне, так, візит Путіна до Криму. Криму є символічним, сказав колишній прем'єр-міністр України Юрій Хануров у нашому вечірньому праймі. Візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки до Києва – це є символічно символ. Це, скоріше, подача, аніж те, що будуть вирішені якісь конкретні питання. Точно так же і символічні візити високопоставлених російських політиків, чиновників до Криму, і в тому числі і президента Путіна. Ну, звичайно ж, не тому, що йому зустрітися хочеться з милими серцю байкерами там в Севастополі, а просто він треба підняти дух. Ну, підняти духа, чи є що піднімати там, тому що ну розчарувань багато. Ну, знову ж таки, він вчора говорив, він зустрічав так публічно з так званим губернатором, так, і говорив, що от є жалоби, так, що там я забув, як правильно це називається, так, забирають ділянки земельні, так, і починають будувати без дозволу, ну, на манер Москви, як це відбувалося. Ну, от чи вдасться втримати цей дух, так званий? Зараз є повод діяльності для української держави щодо ментального повернення мешканців Криму в проукраїнський простір. Спочатку окуповуються мізки, свідомість людей. Путін спочатку забрав свідомість людей, окупував її, переконав, що краще жити в складі Великої Росії. Вони трошки пожили в цьому багні, в цьому болоті і на цьому танкодромі на південному березі ЮБК. Тепер українська держава, знаєте, створюється певна пустота, її треба заповнювати. Отут ми мали би працювати. Ми мали би працювати чітко, ми мали би комунікувати, якісь радіо відкриватися, інтернет-ресурси і так далі, і так далі. Тут сам по собі Крим не вернеться. Про що я хочу сказати? Сам по собі Крим не вернеться. Сьогодні він такий частина Росії, політично анексована, але якщо ми нічого не будемо робити, то він може стати островом Кримом, самостійним, а не півостровом. Тому тут має бути чітка стратегія повернення Криму щодо української держави, так само, як чітка стратегія повернення анексованих людей. І вона починається не з матеріального повернення територій, а з повернення мізків людей. І тому тут мають бути комунікаційні можливості. Зараз соцмережі, електронна пошта дозволяють комунікувати, спілкуватися. Ту стіну берлінську треба розібрати спочатку в мізках. В принципі, люди їздять, кримчани в Київ приїжджають. Я думаю, вони для себе внутрішньо оцінили насправді всі переваги окупаційного режиму. І якщо зараз би по-чесному проводити будь-який плебісцит,
Бо референдум, якщо і проводити по відторгненню якоїсь частини України, це все Україна має говорити. Ключове слово по-чесному проводити. Зрозуміло, так? Що в Росії по-чесному жодних виборів не відбувається і не буде відбуватися ніколи. Хотілося б, щоб у нас по-чесному вони хоча б відбувалися в Україні. Добре, пане Юрію.